Сьогодні жіноча збірна України з баскетболу розпочне виступи на чемпіонаті Європи. За словами її головного тренера Володимира Холопова, у світлі медальних планів українкам важливо виграти перший матч. Суперник непростий, хоча б тому, що він господар Євробаскету – це збірна Чехії. Фахівцем по ній є центрова збірної України Таїсія Удоденко, яка провела сезон у складі чеського Німбурга і зустрічалася на паркеті майже з усіма сьогоднішніми суперницями українок. Они очень быстрые девочки, легкие, бегут в быстрый отрыв. И как бы, я думаю, наша основная задача – это не дать им этого сделать, потому что в плане побежать мы больше тактическая команда. Ну, конечно, не без того, чтобы ускориться. И у нас есть Алина Ягупова, которая это прекрасно делает. Вот. И еще есть у них центровая очень хорошая, которая американка, это Вон. Вот с ней будет очень трудно, потому что она габаритнее меня в два раза и выше, и поэтому мы должны просто сыграть очень агрессивно против Чехии.